Вітання, шановні глядачі, в ефірі «Гаряча лінія». Я Федір Бундар. І сьогодні гість нашої студії Володимир Миколайович Решетник, начальник управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області. Я вас вітаю. Доброго. Протягом найближчих 25 приблизно хвилин поговоримо, нагадаємо вам про те, що спливає термін, відведений для подання щорічної декларації про доходи. Буквально залишається кілька днів. А скільки саме, Володимир Миколайович, нагадайте, будь ласка, нам усім. Ну, останній день нас подачі декларації – це 3 травня. Тобто, тому що припадає в податковому кодексі передбачено останній день 30 квітня, але в зв'язку з тим, що 30 квітня припадає на вихідний день, тому переноситься останній день на перший робочий день слідуючого місяця. Тобто буквально залишається 3 дні. Сьогодні середа, четвер, п'ятниця і наступна середа виходить. Так. 3 травня. Якої кількості наших земляків стосується взагалі це питання? Скільки торік подавали декларації? Ну і приблизно скільки цього року? В минулому році у нас подало більше 40 тисяч громадян Миколаївської області декларації. В цьому році ми очікуємо на тому ж рівні, а то і більше. І є категорія, на яку у нас надійшла інформація, які повинні обов'язково подати декларації. Таких громадян нас складає в цьому році, в 17-му за 16-й рік, за отримання в 16-му році доходів приблизно біля 8 тисяч громадян. Це з тих 40 тисяч, які загалом-то повинні подати, обов'язково повинні десь приблизно 8 тисяч громадян. Ну, в цьому році хочу сказати, що кампанія декларування проходить досить активно, тому ми очікуємо. Вже можна сказати сьогодні, що розмір податків, сплачених в цьому році, якнайменше на 50% більше, ніж в минулому році. Тобто ми бачимо тенденцію на збільшення сплати податків і так сподіваємося, що буде і більшість кількість громадян подадуть декларації за минулий рік. Ну, там певний час були проблеми з поданням електронної декларації. Це в першу чергу стосувалося держслужбовців, навіть прем'єр-міністр лаявся, що ніяк не міг десь місяць тому. І з цим впоралися наші? Ну, електронне декларування стосується дійсно держслужбовців. Там трошечки продовжений термін подання тих, хто вперше подає таку електронну декларацію до кінця квітня. Ну, саме зараз він складає. Вже все налагоджено. І, в принципі, ті, хто повинен подати до 1 квітня, я так розумію, що більшість подали. І ті, хто повинен вже подати, ну, більш співробітників, більшість державних службовців вже подали таку декларацію. Так, ну і далі по питаннях, з якими звертаються до вас і до нас, і, в принципі, які можуть виникнути у платників. До речі, чи існують випадки, коли декларацію можна подати після завершення терміну, офіційного терміну подання? Так, дійсно, є такі випадки, коли декларацію можна подати після завершення терміну. В першу чергу і найбільш таких випадків це стосується податкової знижки. Той громадянин, який має право на податкову знижку, може подавати таку декларацію до 31 грудня. Але нагадую, що не треба відтерміновувати до 31 грудня, і можна сьогодні спокійно таку декларацію подавати. Ще є випадки, коли громадянин знаходиться за кордоном з 1 січня по 1 травня, тобто він не мав можливості подати таку декларацію, тому по тому, як він повертається до України, може в 10-денний термін подати таку декларацію без, тобто без штрафних санкцій і ну, подати таку декларацію, засвідчити всі свої доходи, які повинен він був казати. І також є в нас ще учасники АТО, також вони можуть подати таку декларацію після сплившого терміну, тобто після 3 травня. Кожен випадок, ну, розглядається окремо, необхідно написати, звернутися до податкової інспекції за місцем реєстрації і сказати, що такий громадянин має право на подачу декларації, ну, після спливу терміну.
Ну, питання з різних, в принципі, сфер діяльності. Коли громадяни продають власну сільськогосподарську продукцію, чи є це доходом? Питання досить таке широке, тому що є такий продаж, коли оподатковується, а є такий продаж сільгосппродукції, який не оподатковується. Ну, не оподатковується, і все це залежить від цільового використання земельної ділянки, на якій вирощується така сільгосппродукція. Тобто городик або плантація? Так. Якщо це для ведення особистого селянського господарства, це, як здебільше, це городи біля будинків, то така продукція в нас ну, не оподатковується. А якщо це вирощується на більш промислових територіях, тобто більше 2 гектарів паї, і які не мають призначення особистого селянського господарства, то така продукція оподатковується ну, на загальних підставах. То це може бути і пай, але якщо більше 2 гектарів так розраховано, то оподатковується. Так. Розуміло. Чи потрібно декларувати доходи, отримані від продажу власної сільськогосподарської продукції? Ну, так, знову ж таки, тут можна поділити це питання на 2 частини, тому що вже ми розібралися, що у нас є оподаткована така продукція, не оподаткована. Що стосується тієї продажу сільгосппродукції, яка оподатковується, тут також необхідно знати, яким чином ми реалізуємо таку продукцію. Якщо ця продукція реалізується юридичним особам, то податковим агентом, тобто податок утримується юридичною особою, при цьому податок громадянинам не сплачується, ну, не сплачується посередництвом податкового агента, і обов'язок подання декларації рахується виконаним. Якщо така продукція продається не податковому агенту, а фізичним особам чи іншим підприємствам без оподаткування, то в такому випадку громадянин повинен подати декларацію і сплатити податки відповідно до податкового кодексу. Хочу нагадати, що в даному випадку податок у нас складає 18% загальна ставка податку, і ще необхідно визначити такий збір, як військовий збір 1,5%. Це коли заповниться декларація, громадянин самостійно визначає суму доходів, які він декларує, і при цьому самостійно визначає відповідно до цих ставок свої зобов'язання, які він повинен сплатити. Угу. Досить таке специфічне питання, тим не менш, доходи стосуються доходів від операції з інвестиційними активами. Що таке інвестиційний актив і що з нього сплачується? Ну, інвестиційний актив – це пакет цінних паперів, деривативів, випущених одним емітентом. Ну і також к інвестиційним доходам можна віднести і участь в уставних фондах і таке інше. Ну, звісно ж, такий дохід у нас також оподатковується. Оподатковується він на загальних принципах. Також ставка в нас 18% і 1,5% військового збору. Але при розрахунках інвестиційного доходу кожен декларант може вказати витрати на придбання такого інвестиційного активу. Якщо рік, 2, 10, 20 тому назад було проведення придбання такого активу, то ці витрати враховуються в декларації і при розрахунку чистого доходу і своїх зобов'язань громадянин визначає з врахуванням таких витрат. Якщо таких витрат нема, то оподатковується загальна сума, загальна сума продажу такого активу. І ще раз нагадую, що ставка складається при продажу інвестиційного активу 18% і 1,5% військового. І є таке виключення з правил, що якщо дохід від продажу інвестиційного активу складає 1930 гривень, це за 16 рік, то такий дохід не оподатковується. Це визначено податковим законом, податковим кодексом, тому кожен громадянин, який отримує доходи від інвестицій, від вкладень,
в підприємства, акції, таке інше. Якщо це 1930 гривень, це не оподатковується. Якщо це більше, враховуємо і витрати, і все, що накладні, всі розходи, які передують придбання такого пакету. Якщо ні, то загальна вартість продажу такого пакету оподатковується на загальних підставах. А звідки взялася цифра 1930? А це визначено податковим кодексом з мінімальної заробітної плати, помножено на 1,4. Це визначено самим статтею податкового кодексу. То старше мінімалка. Так, так, так. Це за 16 рік ми доходи. Так, так, зрозуміло. Ще на перше застосовується мінімальна заробітна плата, яка існувала на 1 січня 2016 року для декларування доходів за 2016 рік. Вічно. Яким чином контролюючі органи отримують інформацію про вид отриманого громадянином доходу? Основний вид отримання інформації – це подання звітів юридичними особами. Так називаємо 1DF-звіт, в якому юридичні особи надають інформацію про виплачені доходи громадянам і утримують чи не утримують там податки з таких доходів. Це такий основний вид. Є в нас на сьогоднішній день дуже багато інформації, які надходять від інших організацій. Це і нотаріуси, які проводять, оформлюють дарування, оформлюють продаж, купівлю, також надають нам інформацію. Це в нас інші організації, які володіють інформацією щодо реєстрації об'єктів рухомого і нерухомого майна. На сьогоднішній день дуже активна йде співпраця з закордонними державами. Дуже багато приходить відомості щодо отримання за кордоном доходів. І це ще інформація від самих громадян. Тобто багато громадян на сьогодні самостійно приходять і визначають свої зобов'язання при отриманні тих чи інших доходів. Угу. А яким чином податкові органи визначають, хто із громадян повинен задекларувати отримані доходи? При обробці даної інформації, за яку ми тільки що говорили, у нас, я вже казав, що ті доходи, які оподатковуються у податкових агентів, зрозуміло, що там вже податок сплачений, податковий агент отримав і перерахував до бюджету, тому там податкова декларація в нас вже не подається, бо зобов'язання вже виконані. Тому у нас, а вся інша інформація у нас обробляється і там, де податки в нас не сплачені, а це в нас багато випадків при даруванні, це в нас інвестиційні доходи, це в нас закордонні доходи. При наявності такої інформації ми визначаємо, що такий громадянин повинен прийти і подати декларацію. В даному випадку податкові органи надсилають лист запрошення для того, щоб громадянин виконав свої зобов'язання. І у разі, якщо такого громадянин ігнорує такі запрошення, далі вже застосовуються інші заходи впливу для того, щоб такий громадянин, який обов'язково повинен сплатити податки, прийшов і подав таку декларацію. А взагалі, можливо, якщо взяти тенденцію за останні кілька років, чи збільшується кількість тих, хто фізичних осіб, хто подає декларації, чи приблизно та ж сама? Ні, кожного року у нас збільшується приблизно десь на відсотків 15-20 з кожним роком. І я вже казав на початку передачі, що податку у нас цього року, ми вже очікуємо збільшення надходжень податку десь від такої категорії громадян десь на 50% більше, ніж в минулому році. А збільшення відбувається природним чином чи тому, що нові якісь верстви населення охоплюються? Взагалі-то більше за рахунок роз'яснення роботи. За рахунок роз'яснення роботи. Тобто свідомість підвищується, рівень свідомості, так? І за рахунок співпраці з місцевими органами самоуправління. Тому що хочу нагадати, що податок на доходи фізичних осіб – це той податок, який залишається в Миколаївській області. В сільській місцевості, в місті і взагалі. Відповідно до бюджету, так? Да.
Тобто це той податок, який направляється на вирішення всіх соціальних і економічних питань, які ну, повинні вирішитися в нашій області. Тому і необхідно розуміти, що кожен громадянин, який подає декларацію, він не лише виконує свій конституційний обов'язок, а він іще й вносить свою частинку в добробут тієї місцевості, де він мешкає. Ну, добре, якщо дійсно свідомість підвищується, це добре. Трошки докладніше, будь ласка, розкажіть про оподаткування так званих іноземних доходів, тобто тих, які отримані за кордоном нашими громадянами. Іноземні доходи у нас також на сьогоднішній день оподатковуються на загальних підставах. Ну, ще раз нагадаю, ставку 18,5%. Всі доходи, які отримуються за кордоном, які отримуються в іноземних державах, повинні декларуватися і повинні сплачуватись податки. Ну, це загально прийнята практика. Така практика прийнята у всьому світі. Україна не є виключенням в даному випадку. Тому всі доходи, які отримуються за кордоном, а у нас на сьогоднішній день дуже багато людей, які працюють за кордоном по тим чи іншим причинам. Тому всі ці доходи, незалежно від того, легально він працює чи нелегально, вони повинні оподатковуватись в Україні. Необхідно тільки зазначити, що якщо громадянин працює за кордоном легально, він там сплачує податки. І здебільшого ці податки повинні там сплачується, тому в більшості випадках громадянин може використати це в своїй декларації, якщо в нього є довідка про сплату податків за кордоном, то такі податки враховуються при вираховуванні доходів і зобов'язань в Україні. А в зв'язку з тим, що у нас ставка податку в більшості країнах Європи і нашого світу більше, ніж в Україні, то і в більшості випадках громадянин, який подає, декларує доходи, які отримав за кордоном, той податок він не сплачує. За рахунок того, що в нього є довідка про сплачений податок за кордоном. Але це менш вигідно, скажімо, ніж заплатити у нас, так? Ну, оскільки там ще... Так, у нас є випадки, коли громадянин бере довідку, що він є платником податків України. На підставі цієї довідки в нього податок там не отримують. Ну, наприклад, там Франція, Бельгія, Німеччина, там ставки більше ніж 20-25, а то й 30%. Там він не сплачує, приїжджає в Україну, подає декларацію, сплачує замість 25-30%, сплачує 18 плюс півтора військового збору. Тобто, хто постійно працює і легально працює за кордоном, вони вже знають і користуються такими можливостями нашого законодавства. А є хоча б приблизна кількість скількох наших земляків, мешканців Миколаївської області, це стосується? Хто легально працює за кордоном? Можемо сказати? Ну, на сьогоднішній день ще рано казати, ми будемо ще підводити наприкінці. Ну, а за досвідом минулих років приблизно? Ну, є такі громадяни, їх більше декількох сотень. Тобто, такі громадяни також декларують свої доходи. І необхідно пам'ятати, що такі громадяни працюють там, але сім'ї знаходяться тут і користуються тими благами, які і виробляються за рахунок тих податків, які вони тут сплачують. Я зрозуміло, просто мені здається, що більшість все ж таки нелегально там працюють. Ви знаєте, незалежно від того, чи громадянин там легально працює, чи нелегально, він має право прийти і задекларувати ці доходи. Він самостійно визначає, ну зрозуміло, які там отримують доходи, це видно із тих інформацій, які в нас надходять із-за кордону, це видно із об'яв різних агентств по працевлаштуванню. Тобто приблизно, які доходи отримують громадяни за кордоном в тій чи іншій державі, ми приблизно знаємо. То
Тому кожен громадянин приходить, і навіть якщо він працює нелегально, він має, має право прийти, задекларувати свої доходи. І в даному випадку податкові органи навіть вдячні за таких громадян, таким громадянам за те, що вони приходять і декларують свої доходи. Це знов-таки до питання про рівень свідомості в тому числі. Щодо, до речі, подвійного оподаткування, можете назвати їх, не знаю, наскільки багато, країни, з якими є договір між Україною і цими країнами про уникнення подвійного оподаткування? Ну так, у нас є такі договори, які на сьогоднішній день ратифіковані нашою державою і тим державою, 63 країни. Угу. 63 країни, ну це досить багато. Це по всьому світу? Це по всьому світу, так. Mm-hmm. Ну, є у нас і США, і Польща, і Німеччина, Чехія, і страни бувшого Радянського Союзу. Mm-hmm. Це Білорусь, Росія, Вірменія, Грузія, ну і багато-багато інших держав, які мають договори щодо уникнення подвійного оподаткування. І ще раз нагадую, що якщо громадянин там працює, і там сплачував податки, він може скористуватися або довідкою і не сплачувати тут податки, або може взяти довідку, що він є податковим агентом в Україні і не сплачувати податки там, в тих державах. Але це стосується лише тих, хто офіційно працевлаштовується, і лише найманих осіб. Якщо людина провадить якусь підприємницьку діяльність, ну це вже стосується того законодавства, яке там запровадження щодо підприємської діяльності. Або громадянин провадить зовнішню економічну діяльність в Україні. Ну це теж також стосується вже нашого законодавства щодо зовнішньої економічної діяльності, ну, підприємницької діяльності в Україні. І ще раз підкреслюю, що подвійно оподаткування подвійного з іншими державами стосується лише офіційне працевлаштування. Зрозуміло. І в цьому ж контексті, чи всі податки, сплачені за кордоном, зараховуються у зменшення суми річного податкового зобов'язання? Ну, не зараховуються податки, податок на капітал, поштові податки на реалізації і інші непрямі податки. Ну, непрямі податки у нас це податок на додану вартість, акцизи різні. Якщо громадянин сплатив податок на доходи, прибутковий податок, податок заробітної плати, хочу наголосити, що цей податок може мати різні інтерпретації в податкових законодавствах інших держав. Тобто, враховується лише той податок, який сплачений з заробітної плати. Всі інші податки, які сплачуються в інших державах при декларуванні доходів, іноземних доходів, вони в розрахунок не беруться до уваги. Угу. У нас буквально залишається 2-3 хвилинки. Повертаючись до основ, так би мовити, оподаткування, що таке додаткові блага, котрі в тому числі мають бути оподатковані? До додаткових благ відносяться це кошти матеріальні чи нематеріальні цінності, послуги, інші види доходи, що виплачуються платнику податку, податковим агентам або іншими платниками. Ну, взагалі-то до додаткових благ можна віднести всі інші виплати, крім заробітної плати, крім підприємницької діяльності, крім нотаріальних дій щодо дарування або купівлі-продажу, все можна інше віднести до додаткового блага, яке на сьогоднішній день також оподатковується на загальних підставах. А якщо, наприклад, банк простив частину кредиту, чи буде це вважатися додатковим благом? Так, це сьогодні то також є додатковим благом. І, до речі, якщо банк прощує кредит, хочу наголосити, що в цьому році вже не вся сума прощеного кредиту, а лише тіло кредиту є додатковим благом і оподатковується. Раніше оподатковувалась вся сума.
з штрафними санкціями, з пенею, з іншими нарахуваннями, які йшли ну, по банківському кредиту. Ну і останнє запитання, у нас хвилина залишилась. Чи необхідно фізичній особі, яка здає в оренду особисте майно, реєструватися фізичною особою-підприємцем? Ну, тут кожен вибирає сам, є два шляхи, може зареєструватися такий платник суб'єктом підприємницької діяльності, а може не зареєструватися, але при цьому він подає раз на рік декларацію. Тому це залежить від того, яким чином даний громадянин хоче здійснити таку оренду свого майна. Кожен сам визначає, або він раз на рік сплачує податок і подає декларацію, або він діє як підприємець. Це залежить від того, з ким він має взаємовідносини. Якщо з підприємцями, то там є сенс бути підприємцем, там є деякі окремі випадки і з витратами, таке інше. Якщо це надається в оренду фізичним особам, то це, мабуть, більше як просто громадянин. І це залежить від тієї об'єктів, які є в наявності, скільки таких об'єктів. Якщо це багато об'єктів, то це вже необхідно витрати на утримання таких об'єктів. Також, мабуть, це вже підприємницька діяльність. Я вам дуже дякую за участь в сьогоднішній програмі. Нагадуємо ще раз вам, шановні глядачі, що 3 травня – останній день для подання декларації про доходи за 2016 рік. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.